У Відіопольський районний центр надання адміністративних послуг закрився на двотижневий карантин. Причина – виявлений коронавірус в одній із працівниць закладу. Зараз жінка на лікуванні, у неї двостороння пневмонія. Її 4 колег відправили на самоізоляцію. Ймовірно, хворобу в центр заніс клієнт, що прийшов оформляти документи 2 тижні тому. Як зазначає виконувач обов'язків голови Овідіопольської райдержадміністрації Ігор Ільченка, люди в районі нехтують правилами карантину та рекомендаціями вести діалог з СНАПом за допомогою листування в електронній формі. Найближчі 2 тижні діалогу з центром надання адміністративних послуг не буде взагалі. Двухсторонняя пневмония, сотрудницу уже госпитализировали, к сожалению. Поэтому всех отправили на больничные и на самоизоляцию. Там 4 сотрудницы. Поэтому некому работать. А выполнять функции СНАПа никто другой из сотрудников не имеет права, потому что 2 госрегистратора, понятное дело, это вообще своя каста госслужащих. Там никто, кроме них. И 2 сотрудника, которые принимают, выдают документы. То есть только они их принимают и только они их выдают.